Обласний загін швидкого реагування працював на території Миколаївської області з 2014 року. Ліквідацію його на рівні області Павло Бузник розцінює як зневагу до нього особисто та волонтерів підрозділу. Викликає в нас здивування, скажімо так, чим ми викликали таку та ненависть і таке бажання нас ліквідувати. Нас не чіпали весь час, поки Миколаїв знаходився під обстрілами, поки в місті була тут загроза. Коли ми виїжджали кожну ніч чи через ніч, коли знаходились на чергуванні цілодобово, а вже коли в Миколаєві стало спокійніше, то чомусь така ситуація трапилася. На своїй сторінці у Фейсбук Павло Бузник опублікував допис щодо ліквідації загону і зазначив, далі цитата. Організація, яка продовжує саботувати нашу діяльність, створюючи, імітуючи нас псевдопідрозділами, є корупційним утворенням, яке не має нічого спільного з гуманітарною діяльністю. На цю фразу відреагував керівник аварійно-рятувальної служби Аркадій Дабагян. Те, що я прочитав, про те, що обласна організація є корупційним утворенням, яка імітує гуманітарну діяльність, це дійсно дуже велика образа і для мене, як керівника оперативного штабу. Ми з цього приводу вважаємо це несправедливим, неправильним, але вступати в сутички ми не будемо. Тому що в нас є діяльність, якою ми займаємось і будемо займатися надалі. За словами голови Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Андрія Скорохода, у червні 2022 року стартував пілотний проєкт і загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста отримав функції міжрегіонального. Відбулась реорганізація і загін швидкого реагування продовжує свою роботу вже як національний загін швидкого реагування, але є вимога в положеннях, в документах Українського Червоного Хреста, що кожна обласна організація має мати загін швидкого реагування обласний, тому 10 вересня були подані документи до Національного комітету про те, щоб створити новий загін швидкого реагування обласного рівня. Ліквідувати загін швидкого реагування вирішили не тому, що він не потрібен або він не є ефективним, а тому, що Український Червоний Хрест розширюється, говорить Андрій Скороход. Він розвивається, і якісь підрозділи Національного комітету, вони також починають працювати на території Миколаївської області і просто переходять у підпорядкування Національного комітету. За словами Павла Бузника, станом на вересень 2023 року волонтери продовжують свою роботу під керівництвом Департаменту управління надзвичайних ситуацій Товариства Червоного Хреста України. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.